Сьогодні у Британії вшановують пам'ять принцеси Діани. 20 років тому вона загинула в автокатастрофі в Парижі. Напередодні роковин сини Леді Ді, герцог Вільям та принц Гаррі, відвідали присвячений матері Білий сад біля Кенсінгтонського палацу. До воріт резиденції люди приносили квіти та свічки. В Парижі біля місця трагедії шанувальники принцеси залишають графіті та плакати.